Це будинок в селі Переходи Чортківської громади. Тут живе Іванна Костишак із 4 дітьми. Жінка розповідає, дах будинку треба ремонтувати. Наша дахівка розруйнувалася вже 3 роки тому, але не розходиться в дахівці, розходиться в тому, що ми зробили ремонт в тій ванні кімнаті, які діти вже миються, але як падають дощі, то воно вже потікає до середини. І жалко тих грошей, що ми того вложили. З того кута почалося, і воно так за 3 роки вже посувається. Але найбільше це його частина. І з тої сторони, з того кута, воно йде. Там теж вже нема дахівки вже, бо там горіх, як бачите, там є горіх. Як були вітри, воно поздувало то все. І там дахівки нема. Площа даху 220 квадратних метрів, розповідає Іванна. Для того, аби замінити черепицю на бляху, на матеріали потрібно витратити 52 тисячі гривень. Над деякими кімнатами дах вже протікає. Тут теж в мене вон будинок протікає. Він як падає дощі, будинок сам сідається і будинок розходиться. Його треба робити. А тут найбільше вон на стріху, то там я підставила такі, щоб не текло до середини, до хати. Дітей Іванна Костишак виховує сама. 5 років тому жінка розлучилася. Аби прогодувати сім'ю, працює у шкільній кухні в Чорткові. Роблю офіційно, роблю в школі, то 6-та школа, то 7-та школа, то 5-та школа. Ну, де є місце, де треба, роблю на кухні. Так, зараз школа закрита, я працюю офіційно, влаштовувалася в ліс, обкошую дерева. Сусід Іванна Михайло Демкович каже, жителі громади допомагають її сім'ї. Збираються колеги, знайомі, сусіди, хто ще може допомогти. І тут є пару хлопців, які можуть, ну, може підійти, щоб просто добровільно дещо відремонтувати. Аби зібрати гроші на матеріали для перекриття даху, Іванна звернулася за допомогою до благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Про це розповів голова фонду Андрій Назаренко. До нас звернулася випускниця Коропецької школи-інтернат, коли зараз вже ліцей. Вона вихованка була, багато років жила в інтернаті. Наша благодійна організація допомагає потребуючим випускникам інтернатних закладів тільки з умовою, якщо вони не зловживають чи коштами, чи алкоголем, чи наркотиками. Тобто, якщо людина просто бідна і не має можливості достатньо заробити коштів і сама собі допомогти, то ми тоді на такий даємо крок вперед, допомогти такій сім'ї. Тому саме ця сім'я зараз в нас в пріоритеті. Як розповів Андрій Назаренко, необхідну суму на перекриття даху зібрали протягом 3 днів. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.